Він супроводжує наших захисників у бій. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Лунає у прифронтових зонах. Ним віддають честь. Державний гімн. Зараз кожен розуміє його цінність як ніколи. Державний гімн – це один і найголовніший із всіх символів нашої держави. Тому що це пісня, а пісня нас тримає всіх разом, пісня нас надихає на боротьбу. Олександр Жарій – диригент військового оркестру. Разом із музикантами він їздить до наших захисників на фронт. Так підіймають настрій воїнам, розповідає чоловік. Та додає, на гурт чекають. Це є моральна підтримка, це є переключення з тих всіх жахіть, які наші воїни там витримують і переживають. На хвилиночку, щоб дати людям ту емоцію, яка їх зарядить на подальшу боротьбу з тими клятими москалями і всією нечистю, яка лізе на нашу святу українську землю. Їм це те, що об'єднує народ і дає сили для боротьби. У цьому впевнений музикант військового оркестру Руслан Герасименко. Гімн особисто – це надихаюча пісня. Це саме основне те, що композитор і автор тексту в той час міг вложити на те, щоб об'єднати народ, так як це можливо було. І це так і зробили, і ця пісня пройшла через століття і стала нашим державним гімном. Співала гімн на Майдані, а потім і на фронті. Це історія солістки оркестру. У минулому пані Юлія – доброволиця. Несла службу на Донецькому напрямку. Перебуваючи під обстрілами, не забувала рідний гімн. Життя не дуже казалося солодким. Я їм кожного ранку співала гімн України. Її це дуже сильно бісило. Дуже сильно злило. Вони були вражені від того, на жаль, що у нас такий крутий гімн. У нас він сумісний, зв'язкий, і він зрозумілий, що ми душу і тіло віддамо за нашу державу і покажемо всім, що ми є козацького роду. Зародилися слова нашого гімну ще у 1862 році. Автор – поет Павло Чубинський. Вже за рік композитор Михайло Вербицький написав музику. І лише у 1991 у стінах Верховної Ради пролунав державний гімн, який і надалі символізує силу і незламність українського народу. Душу, тіло ми положимо за нашу свободу. Антоніна Чайко, Ілля Кононов та Данил Варава. Open News, телеканал «Відкритий». Братя козацького народу.